Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю вас, наші глядачі, в ефірі програма «Тернопільська погода». 24 квітня в історії у США запатентували газовану воду, а у Києві відкрився літературно-художній музей Тараса Шевченка. Тож, з якою ж нас зустріне сьогодні погода за вікном, далі по традиції розкажуть тернополяни. Доброго дня, мене звати Вітя, і погода по області на 24 квітня. Мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі 6-9 градусів, тепла. Вдень 13-16 градусів, тепла. Всім привіт, мене звати Катя, і я хочу зачитати вам погоду на місто. Мінлива хмарність, без опадів, температура повітря вночі 7-10 градусів тепла, вдень 15-17 градусів тепла. Бажаю гарного дня! Нехай кожен день буде наповнений яскравими подіями, а кожна мета у вашому житті буде досягнута. Та й надалі продовжуйте залишатися разом із телеканалом ТВ4. До наступних зустрічей! Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».Фабрика ковальства. Ворота, огорожі, меблі та перила. Кожен виріб особливий та неповторний, виготовлений справжніми професіоналами. Робимо заміри, розрахунки та проект вашого фасаду. Фабрика ковальства. Вулиця Миколинецька, 31.